Вони вже втратили українську мову, однак затято бережуть національні традиції і передають їх дітям, бо сімейні цінності для них – це понад усе. В четвертій серії спецпроекту «Спільно коренев» Ірина Стороженко покаже третє покоління українських діаспорян в Канаді, розповість, чому українці там так шанують дідівські звичаї, а нам тут, уже незалежній Україні, доводиться відроджувати те, що викорінювали не одне покоління. Чому для них головна цінність – це відпочинок із родиною і традиції, а для інших – вища освіта і робота. Дивіться далі. До канадських українців одутів приїздять діти та онуки. Якраз скайп з родичами з України. Хоч свята вже минули, заходячи, вони вітаються Різдвяно. Христос вітається! Канадці зберегли батьківські звичаї та пишаються цим, бо національні традиції їх гуртують – батьків, дітей та онуків. І це та чи не єдина ниточка, яка пов'язує їх із ріднею в Україні. Пречиста діва породила сина. Такі розмови влаштовують кілька разів на рік. Мьорвін та Марія – двоюрідні. Родинний зв'язок, що урвався між їхніми матерями після Другої світової, відновили лише нещодавно. Кузини зустрілися у Львові, а от їхні діти між собою незнайомі. Троюрідні – Наталя з України та Карен з Канади – бачать одна одну вперше. Ближче хай підійде, хай не ховається. Чи Карен розмовляє українською? Трошка. О, вона розуміє, але вони не говорять. Карен соромиться, бо не говорить українською. Наталя теж трохи ніяковіє, бо не володіє англійською. Вони – третє покоління родин, роз'єднаних еміграцією. Вона дуже далеко боїться. Питайте. Допомагаю сестрам порозумітися. Карен розповідає про себе. Ми всі вчилися в школі Сміт Джексона, яка двомовна – англійська і українська. Батьки водили мене туди роками. Там я навчилася українських танців ще з 5 років і досі танцюю до 41-го. Там ми, власне, познайомилися з чоловіком, і тепер у нас двоє дітей. Хоч нащадки перших українських мігрантів практично втратили мову, цього не скажеш про данину культурним традиціям. В цьому канадському гуртку ще раз танцюють не згірше, ніж в українських народних колективів. І гоцають тут цілими родинами, незалежно від віку. Найстаршому танцюристові – під 70. Чи є тут люди, які не українці і взагалі нічого не знають про Україну, окрім цих танців? Так, так. Для когось це може бути перший досвід і знайомство з Україною. Спочатку українська школа, а потім ці танці звели Карен із чоловіком Райаном, корінним канадцем. Мій чоловік Райан дуже любить українські традиції, і я в цьому знаходжу втіху. Хочеться передати це дітям. Таким чином ми підтримуємо традиції живими. Це дуже важливо. Будьмо! Будьмо, будьмо! Хай як дивно, корінному канадцеві важливо призвичаєте до українських традицій своїх синів, бо вони українці по крові. Я хотів би, аби сини плекали і традиції, яких ми їх навчаємо. Щодня хтось у Канаді каже мені, ми втрачаємо нашу культуру, ми губимо наш спадок. Я хочу бути тією людиною, яка скаже, ми не втрачаємо нічого. Носочок, п'ятка, раз, два, три. А от родичка Наталя намагається не просто зберегти, а й відродити забуті за радянських часів традиції. Вона директорка дитсадочка, де національні звичаї і символи – одна із засад виховання. У нас був мій дім. Як там, Совєтський Союз, ні адрес, як це було в цій пісні. Тому ми маємо повернутися до нашого коріння. Наталя добре пам'ятає сповнені гіркоти розповіді бабусі про заборону всього українського. В радянський час він взагалі залишає такий відпочаток. Це було суспільство, де люди в певному страху жили. Ну так не мало би бути, знаєте, це приниження людей. Три покоління родичів Наталі в Канаді виросли, не знаючи, що таке жити за радянської влади. У вільній країні, де права людини завжди були на чільному місці. А національна культура сприяла їх ствердженню
на чужій землі, пояснює директор Інституту народознавства. Кожен окупант змушував українця виживати. Справедливості тут не було ні на йоти. А вони потрапили, де є чітко сформовані умови поведінки. І дотримуючись їх, люди бачили, що вони здобувають. Їх не обдурюють, з ними поводяться по-людськи. І оці кращі риси, у нас були надзвичайно великі ці обрядові, скажімо, чи великодні, чи святовечірні. І інші бачили, що це є цивілізований народ. А от донькам Наталі, близнючкам, 11-класницям для ствердження в Україні нині треба закінчити школу та вступити до вишів. У мами та бабусі по кілька вищих освіт. Це головне тепер і для дівчат. Вони весь час у репетиторів. Заскочити їх важко. Без освіти, особливо в країні, ти не можеш нічого досягнути. Будь-який роботодавець дивиться на диплом. Це ваша якась батьківська? Мають вивчитися? Ну, це, напевно, знову ж таки, власне, від початок нашого менталітету, певно. Карен, як і її чоловік Райан, вищої освіти не мають, бо в Канаді диплом вишу не самоціль у житті. Якщо знаєш, що робитимеш, і для цього університет не потрібен, не варто марнувати роки на те, що не знадобиться. Райан закінчив лише коледж, і для продовження родинної справи, меблевого бізнесу цього задосить. Особливої потреби здобувати освіту, щоб працювати тут, не було. Треба тяжко трудитися, цього за мене ніхто не зробить. Я підтримую синів, аби вони робили все, чого прагнуть. Іти до тієї школи, до якої схочуть. Я допомагатиму. Головне, щоб це було на втіху, адже життя надто коротке. Дуже важливо. Доньки ж Наталі весь час готуються до ЗНО, а сама вона пропадає на роботі. Бачиться мало. Визнає, на спілкування часу бракує. Ось так гуртом, великою родиною взагалі збираються вкрай рідко. Ми можемо десь перетнутися, я можу їх завести там, до репетитора чи кудись, але це ж короткий час, спитати там до школи, там спитати, як справи. Але щоб, ну, звичайно, що ввечері ми розмовляємо, але знову ж таки не настільки багато. І здається, що це є просто такий біч сьогодення. Канадські ж родичі, навпаки, багато спілкуються з дітьми і завжди проводять час разом. Усі три покоління. Ось після школи онуки допомагають бабусі прибирати листя на подвір'я. І для них це більше дозвілля і забава, ніж праця. Серед тижня можуть усією родиною піти на хокей, аби разом уболівати, і зв'язок поколінь не уривався. Щосуботи вони обов'язково грають у гольф, а щонеділі йдуть до церкви. Ми любимо бути разом. Мене виховали саме так. Мої батьки брали мене всюди, куди йшли. Це робить їх відкритішими для інших людей. І вони не бояться контактувати, спілкуватися з іншими. Це робить їх вільними і дає чуття родини. Їхньому відпочинкові в родинному колі не завада ані 12-годинний робочий день, ані побутові клопоти, ані те, що містечко маленьке і розваг тут небагато. Спільні сімейні традиції – це найголовніша цінність у цій родині канадських українців. І саме це робить їх щасливими. Ірина Стороженко, Марія Дергачова, Віталій Кікоть, Андрій Шурін, Сергій Сивко та Наталка Ковальчук. Програма «Вікна» СТБ.